Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа більше не буде перебувати у безпеці, якщо Росія здобуде перемогу в Україні. У своєму великому інтерв'ю ТФ1 і Франц-2 він висловився про допомогу українцям, відправлення військ до нашої країни і ядерні погрози російського диктатора Путіна. Наша відповідальність – бути сильними заради миру. Наша відповідальність – саме підтримувати цю європейську єдність. Зберегти нашу єдність означає бути сильним, щоб стримувати, бути сильним, щоб чинити опір, бути сильним для нашої безпеки. Якщо Україна впаде, то під загрозою опиниться наша безпека. Ми перебуваємо в часі, і цей час, як я вважаю, полягає в тому, щоб сказати, що якщо Росія продовжить ескалацію, якщо ситуація погіршиться, ми повинні бути готовими ухвалити необхідні рішення, щоб Росія ніколи не перемогла. Ще одна важлива теза з цього інтерв'ю, далі цитую. Тому що, якщо Росія переможе, як зміниться життя французів? У нас більше не буде безпеки в Європі. Хто може подумати хоч на секунду, що президент Путін, який не поважав жодне з цих обмежень і жодне зі своїх зобов'язань, не зупинився б на досягнутому. На карту поставлено безпеку французів. Це наші життєві інтереси, зазначив Еммануель Макрон. Видання Financial Times тим часом пише, що заяви Макрона про можливе відправлення західних військ в Україну налякали громадськість, викликали осуд з боку усіх політичних кіл і спровокували гостру дискусію про те, як далеко має зайти Франція, аби допомогти Україні. Опитування, на які вказують журналісти, показали, що 79% населення виступають проти участі тамтешніх військ у бойових діях в Україні, але понад половина опитаних підтримали б відправлення солдатів для виконання допоміжних функцій. Серед виборців Макрона зростає підтримка відправки більшої військової та економічної допомоги Україні, у той час як виборці Ле Пен усе менше підтримують ці заходи. Міністр закордонних справ і віце-прем'єр Італії Антоніо Таянні тим часом доволі різко прокоментував порушену президентом Франції Еммануелем Макроном ідею про можливість введення західних військ в Україну. На його думку, для НАТО було б помилкою вводити війська в Україну, яку, цитую, ми повинні допомогти захистити. Вступити у війну з Росією означає загрозу Третьої світової, додав він. Наші військові добре роблять те, що вони роблять у Червоному морі для захисту наших кораблів. Вони добре роблять те, що вони роблять в Лівані, в Африці, в Іраку. Наші військові є носіями миру, гарантії свободи. Ми не перебуваємо у стані війни з Росією, наголосив глава італійського МЗС. Поки що. Бо, за даними німецьких спецслужб, Росія готується до масштабного конфлікту із блоком НАТО. На це, зокрема, вказує реорганізація російської армії, пересування військ і розміщення ракет на заході країни, а також нарощування ворожого виробництва озброєнь. За інформацією Business Insider, у штаб-квартирі НАТО також занепокоєні зростанням військової потужності Росії та подальшої потенційної конфронтації, але вважають, що це не обов'язково має призвести до війни. Детальніше про цю тему та виклики, що постають перед Європою, говоримо далі із нашим гостем. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус уже є на зв'язку. Пане Іване, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів. Вітаю вас, пані Софія, і вітаю всіх телеглядачів 24 каналу. Я б хотіла нашу з вами розмову почати із обговорення останніх заяв Еммануеля Макрона. Знаєте, упродовж тривалого часу вони є настільки різкими щодо Російської Федерації, що навіть вже не хочеться жартувати про те, що перестав дзвонити Макрон Путіну, так, і це, мабуть, змінило якось його думку. Заяви хороші, поки що вони залишаються політичними, але от на вашу думку, як можемо оцінити, перш за все, ось цю політичну складову заяв про потенційне введення західних військ на територію нашої країни? Я сприймаю цю заяву, скажімо так, глобально-політичному контексті. Я нагадаю історію минулого року, коли росіяни, прямо скажемо, вибили французів з важливих для них країн Африки, насамперед Нігеру, там, де французи отримували насамперед уран для своєї атомної енергетики, для генерації, верніше, атомної енергетики. І вже тоді фахівці по регіону мені казали, що Франція це так не облишить, що зараз буде більша допомога Україні, тобто вони зводили це, що відповідь буде більше зброї.
Але ж всі ці заяви Макрона, як на мене, це якраз ота сама відповідь за Африку, за ті країни, в яких шляхом здійснення військових переворотів Росія змусила Францію покинути ці країни, а отже відійти від своїх інтересів. І зараз ми бачимо це таке суттєве нарощування його риторики. Знаєте, такі цікаві навіть останні дні були його інтерв'ю, і ця відома ситуація з журналісткою, коли вона його питає, скажіть, а чи дійсно будуть війська НАТО в Україні? І він відповідає, що ви зараз сидите на стулі? Ну, вона каже так. А ви встанете? Ну, скоріше за все, так. Ну, от бачите, тобто ймовірність того, що ви встанете, є. Так і ймовірність того, що війська будуть в Україні, вона також буде. Адже все ж таки від Страсбургу до Львова він зазначив там трошки менше 800 кілометрів, тобто, каже, це ж не так і далеко. І тому Франція розглядає можливість поки що відправки. Так, це поки що теорія. Але ми ж розуміємо, що до того, щоб відправити війська, треба щонайменше підготувати теоретичну базу. І ось теоретична база зараз готується.